об'єднати зусилля трьох інституцій у сфері обміну інформації. З такою метою підписали меморандум про співпрацю військова адміністрація краю, Закарпатський апеляційний суд та Державна судова адміністрація України. У нас появилися вже нові територіальні громади, вони об'єдналися в округа. І відповідно виникло питання юрисдикції судів, місцевих судів. Відповідно, на сьогоднішній день ті суди в тому форматі, в якому вони діють, ну цілком очевидно, що рано чи пізно ми прийдемо до іншого формату формування оцих нових окружних судів. Чи призведе це, чи не призведе отаке створення судів до обмеження доступу громадян до правосуддя? Тому у рамках судової реформи постало питання забезпечення потреби у доступі громадян до правосуддя не тільки фізично, а й в онлайн-режимі. Для цього в Україні запустили проєкт «Електронний суд». Перший етап вже в дії, мова про суд у смартфоні. Проте не всі люди мають смартфон або ж вміють ним користуватися. Тож пішли далі і презентували пілотний проєкт «Електронний суд» у ЦНАПі. Беремо 1-2 ЦНАПи, напевно, віддалені ЦНАПи, тому що вважаємо, що там, де найважче людині буде доїхати до якогось суду, і спробуємо реалізувати ці два пілотні ЦНАПи, наприклад, там на Рахівщині і на Тячівщині. Зараз будемо думати, які це мають бути громади, створимо такий суд у ЦНАПі. Це коли людина прийде до ЦНАПу, буде мати окремого адміністратора, який до неї буде закріплений. Людина зможе не бути присутня фізично у залі суду, а брати участь у засіданні онлайн, прямо з ЦНАПу за місцем проживання, а допоможе у цьому адміністратор. Для цього виділять та облаштують при ЦНАПах приміщення, так звані судові кімнати. Це має бути кімната повністю обладнана відповідним обладнанням, це має бути захищений відеоконференц-зв'язок, має бути допомога адміністратора тій людині, яка прийшла повністю впоратися з підключенням до цієї онлайн-конференції, і спробуємо таким чином реалізувати перший пілотний проект на Закарпатській області. І якщо спроба буде у нас вдала, тобто ми зможемо масштабувати це всю на всю Закарпатську область. Також наголосили фахівці на вимогах до інформації та ідентифікації учасників процесу. Ідентифікацію особи і видачу її електронного ключа. Тобто це не просто участь у відеоконференц-зв'язку, а через ідентифікацію особи з допомогою цих засобів особа може в тому числі вступати в письмовий електронний діалог з судом. Да? Тобто надавати будь-які документи, отримувати якусь інформацію. Ми в такому разі можемо мати переконання, що це особа, яка підписує той чи інший запит до суду з допомогою електронного цифрового підпису. Кілька функцій електронного суду вже тиждень, як запустили на порталі «Допомога Закарпаття». До прикладу, алгоритм пошуку судових рішень. Задаємо якесь ключове слово, наприклад, це буде мовно крадіжка. І портал дає запит на реєстр, і відповідно нам надходить відповідь з усіма справами, де міститься таке ключове слово. Тобто ключове слово, не обов'язково це буде одне слово, це може бути ціла ключова фраза або ціле речення. І відповідно такі результати пошуку нам приходять. Результати також можна відфільтрувати для зручності та пришвидшення пошуку. Функціонал дає можливість перегляду повного тексту документу, проте можуть бути зашифровані персональні дані, прізвище, адреса тощо. Також можна записатися онлайн на відеоприйом чи на відеоконференцію суду. Фахівці запевняють, усе максимально просто. Поступово спектр онлайн-послуг та функцій розширятимуть, рухаючись до повної автоматизації усіх процесів.